ну давайте будемо говорити чесно, більшість населення України все ж таки дивляться і новини, і ток-шоу, і не потрібно недооцінювати вплив телебачення на наших громадян. Ну вот зачем вы туда ходите? Ходите вы, ходит куча приличных людей из фракции «Слуга народа». Ходят даже люди, которые из других фракций, которые говорят, что это прям враги. Да? Но вот вас в вашей фракции много ходят, да? На вот разные, откровенно, извините, медведчуковские каналы. Да? С одной стороны, вы же сказали, да, что надо точку зрения доносить и так далее. А вам не кажется, что вы их легитимизируете в глазах людей? Что, ну раз ходит представитель партии власти, извините. Чесно, да? чесно, Да, ми ж домовлялися чесно і щиро. Да. В нас, мабуть, з періодичністю раз на місяць піднімається питання в чаті спікерів, а що нам робити взагалі з цими каналами, ходити чи не ходити. І починається таке жваве обговорення, і потім кожного разу ми приходимо до того висновку, що а як нам доносити, як нам показувати людям, що ми нормальні представники влади, ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, до чого ми рухаємося, щоб ми навіть там на фоні тих гостей, яких інколи запрошують на ці канали, щоб ми виглядали достойно, гідно. Тому, мабуть, здебільшого все ж таки перемагає оце бажання донести людям інформацію. Я не ходжу на всі канали, я, наприклад, на деякі зараз не ходжу. Раз в півроку я туди приходжу, отримую цю порцію негативу, маніпуляцій, такої откровенної лжи. І на півроку я закриваю там ці передачі для себе. Є ще такий формат ток-шоу, коли запрошують 8 гостей, і один із них з провладної партії, а інші, скажімо, так звані експерти і з інших сил. І це навіть на цих каналах такі ток-шоу називаються «Мішалка». І сидить там 6-7 чоловік, і тебе там максимально показують, який ти там недалекий, що ти нічого не знаєш, влада погана і таке інше. Можливо, на такі шоу не потрібно ходити, тому що коли вже там починають кричати, то ти вже не доносиш свою позицію, ти сидиш і виправдовуєшся. Ну, да. Ну, это такой формат специально, он, в принципе, скопирован с российских программ, где набрасываются, где специально, типа, для битья приглашают каких-то людей, да, а потом на них набрасываются. И я просто вижу, как они это копируют тоже. Вот в этих один в один, так? Ну, конечно. Я не смотрю давно российские каналы, но по старой памяти я помню, как это манипуляция делается. А вам не кажется, Олена, что вот вас, как представитель власти, да, мочат с двух сторон? Вот вы приходите на какое-нибудь шоу, да, и тут вас пророссийские, да, и про европейские со стороны там, ЕС, например, да, и в то же время с медведчуковской стороны, с ОПЗЖ мочат. Вот как вы себя в этом чувствуете? Нещодавно в мене була така палка дискусія з Машою Іоновою з «Європейської солідарності». Так вийшло, що в один і той же день, чи, можливо, там 2 дні було, я була на медведчуковських каналах і прийшла на прямий. І я чую однакову риторику, однакові меседжі. І я не витримала, кажу: Марія, а слухай, дивися, я вчора була, і мені задавали такі-то питання на такому-то каналі з таким же контекстом. Навіщо ти це робиш? І вона тоді дуже там обурилася, ми так потім і в Раді на цю тему спілкувалися. Але дійсно ви праві, що ти такий затиснутий між, з одного боку, ці проросійські канали, з іншого боку, канали, які належать Петру Порошенко, і дуже схожа риторика, і дуже багато негатива. І я навіть на останній раз, коли я була на шоу у Матвія Ганапольського, я вимушена була, я зірвала гарнитуру, попрощалася і пішла. Тому що ти сидиш і ти знаходишся в такому вирі несправедливого висвітлення інформації, і це тебе там накриває такою хвилею обурення, ти вже нічого не можеш зробити. Тобто все-таки ви емоціональний? Ну, звичайно, звичайно. Тим паче, коли ти знаєш, що це неправда, ти знаєш, що... журналістика, мене просто дочка, вона вчиться на 3-му курсі українського вишу, і вона мріє про журналістику. Серйозно? Вона пише книжки, вона пише статті. Не знаю, даже хорошо это или плохо. І вона мріяла журналістом бути десь, мабуть, з 8 років. Ні, тоді хорошо, це правильно. Да, з самого початку, тому ми дуже часто з нею ведемо дискусії, що таке справжній журналіст і як він повинен непредвзято, дуже так інколи беземоційно, але якщо це ти хочеш показати
правду чи істину показує не однобоко, і це дуже важливо.